Наташа Джі випробувала чорну магію у дії. Але, на щастя, не в житті, а лише під час зйомок своєї нової відеороботи на пісню «Away». Знімальна група Music Box News першими побачила все своїми очима. Що робити, коли хлопець довгий час не відповідає на дзвінки? Можна образитися, бити посуд, голосно кричати чи плакати, а можна хлопця просто провчити за допомогою чорної магії. Саме цим і зайнялася головна героїня нового кліпу Таша Джі на пісню «Away». Мені ідея відразу дуже сподобалася. Це один із способів подивитися зі смішного боку із сарказмом на пари, які вирішують свої проблеми якимось іншим способом, крім розмов. Розповіла Наташа Гордієнко. Серйоз, я ніколи навіть і не думала про те, що таке можливо, і що взагалі хтось при здоровому розумі і здоровому глузді займається подібними справами. Але на знімальному майданчику це було не тільки весело, але й небезпечно. Декілька разів головний герой кліпу полетів замість стіни у стелю. Тому з магією, навіть у жартівливій формі, потрібно бути дуже обережними. Режисером кліпу виступив молодий режисер Олексій Фігурой, який брав участь у роботі над кліпами таких відомих артистів, як Нюша, Діма Білан, Ірина Дубцова, Поліна Гагаріна та інших. А головну роль виконав Адам, один з кращих танцюристів СНД, фіналіст найбільших танцювальних шоу. Нагадаємо, вже більше року Наташа Гордієнко працює над створенням нової англомовної програми під ніком Таша Джі. У гарячих ротаціях найбільших радіостанцій України та Європи зараз знаходяться два треки співачки – це «Something Wrong» і «Away». Найближчим часом можна буде побачити не тільки новий кліп на пісню «Away», а й зовсім свіжу програму «Таша Джі». Тож слідкуйте за ефірами каналу «Music Box» і неодмінно побачите нову відеороботу співачки першими.